кажу, сірий. Вони зараз перестріляють всіх, ми нікого не застрелимо. Спостерігаючи зараз, що воно зруйноване, горить, запах смерті на кожному кроці. І я так дивлюсь на свою гвинтівку, да, і це зараз не наводить. Були мотивовані, дуже сильно мотивовані і продовжували боротьбу. Боляче було те, що дуже багато мирного населення там загинуло. Короче, только что вручную шли салону. 4. Повномасштабна війна почалась для мене, та ну як, ми вже очікували, наш підрозділ вже зібрав рюкзаки, ми вже ждали десь за місяць, ми вже знали, що почнеться війна. І за 3 дня ми поїхали в Київ, зустрічалися там з нашими друзями із спецслужб, і вони вже нам розказали весь сценарій, ми вже знали, що буде війна. Ми поверталися, позаправляли машини, жінок підготували, що спочатку вони по селам безпечне місце, а потім вже будемо бачити по ситуації. І зустрів я його вдома, отримав сигнал тривоги, я вже знав. Прийшов на роботу, забрав рюкзак і поїхали ми на Київ. Відчуття були такі, злоба, переживання змішані. І жалко людей, і на кацапів дуже злі були, і хотіли швидше знайти їх, швидше вступити в бой, щоб їм... Бо ми було такі в нас аж депресія, коли ми 1 або 2 дні не могли їх знайти. Після першого бою нам вже ж полегшило, що ми все-таки добрались до них і вже їм дали піздю. Перший контакт сюди був. У нас був в Гостомелі. Ми зробили засаду на них. І ми тоді розбили роту десантну в чоботах. Є відео, як вони там вже в чоботах валяються. Только что колонна, это просто пиздец. Мы по сколько? 2 бэхи, Дэн? Арчик, 3 бэхи, вон одна горит, одна рядышком, не знаю, видно, не видно, горит, там куча трупов на них лежит, извините, что резкость такая снимаю на видео, все, отбой. І ми встрітили. Ми спочатку прийшли туди, нам поступила команда, наказ, інформація, що будуть вони заходити іменно цією дорогою. Ми видвинулися, знайшли перехрестя, з нами був ще ГУР, тероборона місцева. І почали будувати оборону. Валити дерева, бетонні блоки завалювати. Ну а ми, снайпера, шукали позиції, і це було важко. Да. Я в голову питаюся попасти, не попав 2 рази. Ти ще по походу ми їдемо? Да, там тупо чувак висів, видно, голова поля. Ти раз, 2, не попав, ти не поїхав. І я так стою і дивлюсь стекольний завод в Гостомелі і 3-поверховий будинок. Я кажу, нам туди треба. Місцем кажу, хто директор? Каже, директор он з бензопилою валить дерево. Помагає. Кажу, пустите нас в будинок. Та пущу. То ми на 3-й етаж піднялися, зробили там позицію і сутки ми там ждали кацапів, чекали. І був у нас там такий сюжет із сюрреалізму. Ми сидимо на позиціях, там все, поробили свої позиції, там все, снайпера сидять, відкриваються двері і прибиральниця. Хлопці, вам поприбирати. Ну, вона привикла там прибирати. І ми тут вроді, давайте ждемо кацапів, ми снайпера, тут йдуть прибиральниці, каже, поприбирати. Спочатку були тут снайпери, коли шукали для себе позиції. Коли ще там Георгій відкрив поперек дороги на відстані десь до кілометра, близько кілометра. Вони виходили на дорогу, дивилися. Вони просто не знали, скільки нас тут і що тут взагалі є. По радіостанції ми чуємо, їдуть. Ми ж приготувалися, чекаємо. Нічого не відбувається. Потім чуємо, ми були, отак перехрестя йде. Ми знаходимося тут, а кацапи поїхали звідсіля. І тут снайпера знаходяться. Починається, ми чуємо, як снайпера починають працювати. 1 постріл, 2-й постріл, 3-й постріл. Я напарнику кажу, сірий, вони зараз перестріляють всіх, ми нікого не застрелимо. 5-й постріл, кажу, давай удвох пробіжимося до хлопців на перехрестя, подивимося, що там робиться. Бо зараз вони вб'ють цих кацапів, але нікого не останеться. Кажу, це що? Ну все, хорошо, оставляємо хлопців нашу снайперську пару в марксмені на цій позиції, самі видвигаємося вниз на перехрестя до груп. Забігаємо до наших груп, за остановку за кут. У них отака гора їжі, і вони там стоять, виглядають. А їжу поприносили місцеві. Бо всі носять, вони
Кажу, я кажу, що тут у вас? Та нічого, там два кацапи вроді виглядають. Ми спочатку поїли, бо ми там вже сутки голодаємо. І був такий ковш, лежав над дорогою. У мене тут ще 7-й слой, до сих пор в солідолі. Його так кинули на дорогу. Я кинув винтовку і бачу, десь в районі кілометра виїхав БТР Кацапський 82-1, Тигр і якийсь кунг, він жопою до нас став, задком. Ми по БТРу постріляли. БТР щось покрутився, поїхав. Ми його не пробиваємо, ми не могли так просто дивитися, щоб вони стояли. Ліг і дивлюся, чую, так гусянка їде на нас. Дорога так розходилась вліво і вправо. Я дивлюся ліворуч, і гусянка все ближче, ближче, ближче. Я та не бачу її. Я перевожу приціл правіше і бачу, метрів 500 БМД летить на нас. Йо-моє, я бачу приціл. В ній великий тепловізійний. Я в цей приціл стріляю. Вона зупиняється, я за винтовку і втікає в сторону, бо вона прямо на мене їхала. Вона зупиняється буквально на пару секунд і починає далі їхати. І заривається прямо до нас на перехресті. Ну і хвилин, мабуть, 5-7 заїхали 4 БМД і на них десант, бо ніхто навіть з них ні одного пострілу не зробив. Тобто, я б так, вони навіть не збирались стріляти. То в мене напарник Серега стріляв із снайперської гвинтівки, з 338 з АІшки на 30 метрів. Перший постріл зробив так, скидуючи, стріляв по Кацапу. Потім ми зрозуміли, що діло буде, знав наші позиції. Вже ж цих розбили, вертаємося на свою позицію, буквально проходить 10 минут і ще 8 БМД заїжджає. І оці ми 8 БМД вже розстрілювали. Я ще ніколи в житті не стріляв на таку близьку дистанцію снайперської гвинтівки. Це було там 130 метрів, самий ближній постріл. І ми просто як в кіно. Куди перехрестя наводиш, туди і стріляєш. Навів, стріляв, навів, наступний. Коли вже не було нікого, то ми стріляли по самому БМД, яка їде. А хлопці знизу групи з РПГ по ним стріляли. І був же ж випадок, що перші 4 БМД наші групи, які були внизу, розбили нашим РПГ, а потім наші РПГ кончилися. І хлопці пішли, забрали кацапські РПГ, і з них вже працювали. За Дніпро і Бучу, за Україну квітучу, по московським вогонь, слава Україні! Бої відбувалися по всій лінії фронту. Практично більше 2000 кілометрів лінії фронту, все, що пов'язувало з нами, з тою нечистю, йшли жорстокі бої. Ми зрозуміли, що отут перші дні жорстокого протистояння, а ще коли наші друзі розповідали по мережах, де в нас були зав'язані групи, в мережах, що Гостомель тримається, що кадирівські пси гинуть, аж в'їжджать, як ті сучки. І ми розуміли, що тут правда на нашій стороні, Бог на нашій стороні, а перемога також буде на нашій стороні. І тут це все додавало сили.